Кілька сотень вантажівок заблоковані на в'їзді до Криму. Кримські татари влаштували продовольчу блокаду півострова з боку материкової України, аби висловити протест проти анексії Криму Росією. Вони вимагають від Москви звільнення політв'язнів і скасування заборони українських і кримсько-татарських ЗМІ. Кримські татари перекрили дороги на контрольно-пропускному пункті Чонгар, Каланчак і Чаплинка у Херсонській області. До акції приєдналися активісти правого сектору. Є також представники громадських організацій і ветерани добровольчих батальйонів. Правопорядок забезпечує міліція. Крим отримує 80% харчів і води з материкової України. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров заявив, що кінцева мета блокади – закінчення окупації Криму Росією. Він також анонсував два наступні етапи акції.